Закінчили вкладання вже верхнього шару асфальту на проспекті Волі на ділянці від вулиці Шопена до Київського майдану. Через ремонтні роботи проспект Волі був перекритий майже місяць. Втім, реконструкція головного проспекту Луцька почалась ще до повномасштабного вторгнення ворога. Фактично ми цей ремонт розпочали ще перед війною, тобто в 2021 році, але бачите, яка ситуація складалася. Які плани помінялися відповідно, не знали, чи буде фінансування, чи будуть кошти, чи підрядники зможуть робити, як буде взагалі відбуватися ситуація в країні. Але все-таки, як ви бачите, ремонт продовжується. Фактично він продовжується на домовленостях з підрядників. Там частина коштів відповідно виходить, роботи оплачуються. На сьогоднішній момент завершено вкладання верхнього шару дорожнього покриття, ще бенемо стекло асфальту бетону від вулиці Шопена до Київського майдану повністю. На сьогоднішній день вони там здійснюють прибирання, там поправляння люків, решіток зливової каналізації. Як повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук, скоро по новенькому дорожньому покритті вже їздитиме громадський транспорт та автівки. На наступному тижні ми плануємо відкривати для проїзду проспект Волі для усього транспорту. Після цього підрядник буде приступати до облаштування дорожніх знаків, дорожньої розмітки. Разом з цим паралельно йдуть роботи по освітленню, зокрема реставруються металеві опори, на які встановлюються LED-світильники на дорожній частині. На пішохідній частині будуть встановлені окремі нові освітлювальні прилади хорошої якості німецького виробництва. Розпочались роботи по озелененню головного проспекту обласного центру. Всього на ділянці проспекту Волі, що ремонтується, заплановано висадити майже 170 дерев та близько 4 тисяч кущів. Мешканці проспекту Волі хоч і мають тимчасові незручності, проте кожного дня з радістю оглядають вже зроблену роботу. Навіть якщо б і гукнули допомогти щось, і допомогли б навіть. Оце ж, я думаю, ти чого вийшла сюди? Думаю, подивлюся, проконтролюю, як тут справи йдуть. Перемогу і вийдемо сюди. Будемо святкувати, пісень співати. Після вкладання верхнього шару асфальту підрядники приступили до облаштування благоустрою, вкладання бруківки на пішохідній частині, озеленення та встановлення дорожніх знаків. Передбачення на острівках безпеки дорожні знаки з підсвіткою. Тобто стрілки, як правильно об'їжджати, як це все. Ну, якби в ході такого експерименту спробуємо це зробити. Будемо бачити, чи можливо це взагалі зайде як за практикою. Загалом за сприятливих погодних умов до кінця року проспект Волі буде повністю відремонтовано.